У прифронтові населені пункти гуманітарну допомогу для людей, які залишаються жити поблизу лінії зіткнення, спершу привозять до села Приморського, що під Запоріжжям. Вже звідси місцеві відвозять вантажі до Кам'янського та Плавнів. Таких двоє на три села. Один із них – волонтер із Кам'янського Сергій. За кермом щодня возить людям ліки, питну воду, хліб, продуктові набори. До Кам'янського поїде 206 і 73 поїде, коротше, на Плавні. 206 – це людей ще в Кам'янському залишається на даний час. Одна дитина 16 років, є лежачі, не ходячі. 50 булок візьміть на штунди. Так на штундах у нас вдома вигружених 2 мішка. Ми заїдемо на штунду, викинемося. Від Приморського до Плавнів 17 кілометрів. Люди вже рік живуть там без електрики, газу та води. Цього разу волонтери привезли ліки і теплий одяг. Потрібно нам лікарство сердечне, успокоїтельне, снотворне. Дякую, люди допомагають. Та друг другу допомагають. З Плавнів Сергій рушає далі на південь, до рідного Кам'янського. 5 кілометрів – малою дорогою життя. Так називають сполучення місцеві. Звідти забирають людей, які хочуть виїхати до Запоріжжя. Протягом двох останніх місяців допомогли 30 людям. З Кам'янського йдуть пішки. Аккуратно. По одному сюда будут приходить люди и получать то, что у нас здесь есть. Вы тут сама живете? Нет, с дедом. С дедом? Да, дед там десь за хату есть. Нормально, помаленьку живем. Вон дедушка идет. Нормально? А что? Пусть едет. Звісно, погано, що стріляти, якби воно кончилося. Доброго дня. А як ви тут живете? Хорошо. Привітаємо. До повномасштабного вторгнення Сергій тримав у Кам'янському свиней та корів. Кілька місяців його родина лишалася впритул до лінії фронту. Виїхали вже наприкінці літа. Дітям був час йти до школи. В родині шестеро школярів. Як почали бомбити вже біля нас, рядом, ми, коротше, я вивіз сім'ю, а сам залишався далі в селі. Допомагав людям харчами, воду привозив, вивозив худобу, багато худоби полягло в селі. Після обстрілів. Більше 100 голов крупного рогатого скота вивіз, коротше. На чому? На автобусі на своєму. Всередину грузив і вивозив. Нині родина Сергія мешкає у Приморському. Це 20 кілометрів на північ від рідного села. Орендує невелику садибу. Частина худоби так і живе в автобусі, в якому евакуювалася. Приміщень усім забракло. Щас! О! О, красота! Красотіще! Холодно ж було на дворі, ну куди їх? На сарайчика трошки не вистачає, і ми вирішили їх сюди помістити. Машина все одно стоїть. Це Вася в нас ручний, діти граються. Тут ще свині, там свині, кози. Прибився і оживе, тепер радується. Всі ж в початку війни потікали, собак поотпускали, і от ми їх кормили, у нас їх більше 100 було. А зараз собак. Де вони так? Хтось підгодовує, ми привозимо, дерть мелем, ввозимо туди, там люди, які пооставалися, варять. Сергій каже, їздитиме у зону бойових дій доти, доки люди там потребуватимуть його допомоги. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.